Вітаємо вас. Це проект «Акцент» на першому діловому. Україна робить першу спробу повторити успіх сланцевої революції в США. Як прогнозують фахівці, результатом може стати повна енергетична незалежність за рахунок власного видобутку газу. Але також може постраждати якість води і відбудуться незворотні геологічні зміни. Та й ціна на нетрадиційний газ може виявитися недешевою. Про законодавчі, енергетичні та екологічні моменти, що стосуються видобутку сланцевого газу в Україні, будемо говорити у цій програмі. В нашій студії директор енергетичних програм Центру НОМОС Михайло Гончар, голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко та науковий співробітник Інституту геології Національної академії наук України Руслан Гаврилюк. Вітаємо вас, пане Михайле, Руслане, пані Тетяно. Вітаю. Вітаю. Ну і аби задати тон нашій розмові, для початку пропонуємо переглянути невеличкий відеоматеріал. Річ у тім, що Анна Козуб є автором спеціалізованого енергетичного проєкту «Силове поле», і останнім часом питання сланцевого газу досліджує доволі ретельно. Ми проаналізували документ угоди про розподіл продукції, який підписала влада та компанія Shell. Давайте переглянемо уривок. Сподівання влади і компанії Shell, що підписання угоди про розподіл продукції поставить крапку в дискусії, варто чи не варто видобувати нетрадиційний газ, не справдилося. Тепер претензії до міжнародної корпорації висувають не лише екологічні організації, а й політики та юристи. Останні закидають інвестору непрозорість під час підготовки та ухвалення угоди. Жоден з депутатів Харківської обласної ради, а до цього жоден з депутатів Донецької обласної ради, в очі не бачив того документа, за який дружньо голосувала більшість. Але противники видобутку нетрадиційного газу не припиняють виступати проти діяльності компанії в Україні. І підстава для цього – угода, що стала надбанням громадськості. За текстом, держава отримає лише 200 мільйонів доларів бонусів, а не обіцяних 400 мільйонів. Україна зробила величезний крок на зустріч Shell і дозволила компанії сплачувати лише податок на прибуток підприємств, ПДВ та плату за користування надрами. А левову частку українських податків за землю, ренту за видобутий газ, мито, екологічний податок, збір за спеціальне використання води, збір на обов'язкове державне пенсійне страхування інвестор сплачувати не буде. Місцевих політиків обурює, що за це Україна отримає лише третину від видобутого газу. 35% відповідно це прибуткова вуглеводнева продукція, і саме прибуткова вуглеводнева продукція буде ділитися між державою і інвестором. В якій пропорції? Від 31% держава буде мати 31%, тобто менше, ніж третину. Задаю питання, чи достатньо це справедливо по відношенню до того, що 45 мільйонів українців матимуть 31% і по 34,5% матиме нібито державна компанія, я ще до цього повернуся, «Надра Юзівська» більшою частиною, і «Shell». Аби залучити інвестора, Україна погодилася надати безпрецедентні пільги. Компанія-видобувач може сплачувати низьку ставку податку на прибуток – лише 16%. На Shell не поширюється дія будь-яких нормативних актів уряду та органів місцевого самоврядування, якщо вони обмежують права інвестора. Перевірки діяльності закордонної компанії мають здійснюватися одним державним органом. Причому не частіше, ніж раз на 3 роки, а їхня тривалість не має перевищувати 10 днів без права продовження. Також компанія може ввозити та вивозити за межі України без митних платежів товари та послуги, що необхідні для здійснення видобувної діяльності. Головне завдання, мабуть, для цієї компанії – це було застовбити цю територію, і дослідити, і потім вже поступово приймати рішення в залежності від інвестиційних умов в країні. Отже, Михайло Михайловичу, давайте поговоримо про угоду. Ніхто не проти, щоб інвестор видобував і мав пільги під час видобутку сланцевого газу. Але нехай Shell тоді платить податки на етапі дослідження. І коли вже вони дослідять, тоді вже, відповідно, хай видобувають з пільгами. Але виходить, що може бути таке, що вони дослідять, вирішать свої питання і просто підуть з ринку України. Це буде в тому випадку, якщо комерційно видобувні запаси не будуть підтверджені. Розумієте, на етапі первинного геологічного вивчення, який згідно угоди продовжується 5 років, Shell несе витрати. Shell нічого не отримує з цього. Тому ми зарано ламаємо списи. Так, угода, на мій погляд, також не є досконалою. Вона могла бути кращою. Могла бути забезпечена більша прозорість. Але те, що є, те є. Я просто не хочу заглиблюватись в деталі, бо в нас мало часу. Я приведу приклад Азербайджану.
так званого контракту століття 1994 року. Там Азербайджан мав всього-навсього 10%. І тоді було дуже багато критики, і не тільки тоді, протягом 10 років з моменту підписання угоди до періоду появи великої Каспійської нафти. Критика була нищівна, що продажний режим підписав кабальну угоду. І дійсно вона такою виглядала. Але коли пішла прибуткова нафта, ця критика припинилася. І в що перетворився Азербайджан зараз, ми можемо переконатись наочно, не тільки по тим цифрам зростання, але і по відвідавши, наприклад, саму країну. Тому мені здається, що в нашому випадку проблема полягає в тому, щоб ввести тепер цей процес в нормальне русло, а не в тому, щоб зарубати, що називається, на корню під різними псевдоекологічними вимогами. Пані Тетяно, ось ми у сюжеті побачили, що депутати Харківської обласної ради фактично не бачили угоду, тобто вони голосували за те, про що вони навіть і не знали. Годі тоді говорити про те, що хтось досліджував екологічні моменти, пов'язані з видобутком сланцевого газу в Україні, так? З самого початку, коли Shell і Шеврон зайшли в Україну і почали готуватись до тендеру, і вже відбувся тендер, екологічні організації, науковці-екологи поставили ряд серйозних запитань екологічного характеру до технології, до наслідків, до реальних збитків, які може ця технологія нести природі. З моменту задавання цих питань нічого не змінилося. На жодне з питань компанія Shell не дала відповіді. І тепер, коли ми побачили цю угоду, я не погоджуюсь, до речі, я перепрошую, з фразою, що так, інвестору треба давати преференції. Чому інвестору треба давати преференції, а вітчизняним інвесторам і виробникам не треба давати ці преференції? І найголовніше, преференції не мають стосуватися екологічної складової. Бо ті наслідки, ті збитки для води, для ґрунтів, для зелених насаджень, для соціального середовища, які вже зараз пораховані, вже є очевидними, їх не можна відшкодувати потім ніякими інвестиціями. Це інвестиції в лапках, які приходять для того, щоб заробляти на Україні. Так от, питання екологічні досі залишились, але коли угоду оприлюднили, причому неофіційно оприлюднили, а силомись її той же депутат Варченко витягнув через суд, вимагаючи від обласної адміністрації Харківської обласної ради, то тепер з'ясувалося, що не було прозорості на етапі підготовки, не буде її далі. Перевірка буде раз на 3 роки. Якщо навіть це екологічна перевірка, вона буде абсолютно короткою і головне – результати не будуть оприлюднені. В угоді написано, що це є конфіденційна інформація, яка має бути оприлюднена через 3 роки, як Shell піде з України. Тобто, якби навіть і виявилися недоліки, їх ні уряд, ні місцеве самоврядування, ні тим більше громадськість не зможе полагодити. Shell не допустить витікання цієї інформації. Вже зараз, коли Shell почав розвідувальні роботи, подивіться, що відбувається в Харківській області у людей. Їм по городам тягнуть якісь лінії, псують їхні поселення, помешкання. А виявляється, що навіть харківська влада не знає, хто це робить. Пані Тимошко, але от і точно це не Shell. Тому якраз це якраз яскравий приклад антисланцевої пропаганди. Це яскравий приклад, коли наша влада лобіює комерційні інтереси всупереч мешканцям Ізюмського району і інших районів Харківської області і міст Захід і міст Донбаса. Не говорили з людьми на цю тему. Закиди владі абсолютно логічні, але так, давайте не плутати різні угоду. Речі. І доти. Доки не будуть переглянуті прозоро ці угоди і навіть пораховані ваші ймовірні прибутки, ви кажете, коли нафта пішла, да не буде в Україні стільки сланцю. Його всього 5 мільярдів очікується. А в нас зараз газ метан виходить 4 мільярда. Правильно, у нас енергозбереження на черзі. Для того існує етап геологічного вивчення. Панове, дивіться, от етап геологічного вивчення. У нас зараз в студії є геолог. Власне, давайте ми запитаємо Руслана з приводу різниці от між гідророзривом пласта і фрекінгом. Фрекінг використовується під час видобутку сланцевого газу, а гідророзрив пласта під час видобутку нетрадиційного газу, газу щільних порід. От які наслідки можуть бути для екології між цими двома от технічними методами? Розпочнемо з того, що ми маємо діло з природним газом в будь-якому випадку. Чи це традиційний газ, чи це нетрадиційний газ. Нетрадиційний газ на даний момент ми виділяємо три
типи родовищ. Це родовища сланцевого газу, родовища ущільнених порід, газу ущільнених порід і родовища метану. Будь-які з цих видів нетрадиційного газу добувається по єдиній, на даний момент в світі, по єдиній технології фрекінгу або гідророзриву пласта. Тобто, щоб ми розуміли, це буде однакова, ну, типово однакова технологія, що на Алеській площі, що на Юзівській площі. Тобто ризики будуть десь приблизно однакові. Ну це тотожні поняття? Вони не будуть однакові, тому що там карсти, на цій ділянці карстові породи. Ну, і розрив карстових порід, і розрив порід ті, що в Донбасі, це різні породи. Зверніть також до того. Уточніть, будь ласка, як працює саме гідророзрив пласта, так, і фрекінг? Фрекінг – це є гідророзрив пласта. Ну, в нашому розумінні гідророзрив або гідродроблення, правильніше буде сказати. Це під дуже високими тисками, ну, наразі вони в Україні навіть не використовуються такі тиски, це 500-1500 тисячі атмосфер, закачується рідина фрекінгова в прошарок, який є потенційно газоносним, і відбувається дроблення пласта на значних площах, і вся ця площа родовища струшується. Тобто це наразі ми маємо площі приблизно 8 тисяч квадратних кілометрів, правильно? Оце 8 тисяч квадратних кілометрів, це третя частина середньої української області, буде струшуватись. Причому на родовищах нетрадиційного газу, як показує досвід Сполучених Штатів Америки, це струшення буде відбуватися раз на декілька років. Тобто воно буде повторюваним, це не буде однократний процес для того, щоб підвищити продуктивність свердловини. Тобто в результаті, що ми матимемо? В результаті, що ми матимемо, це, по-перше, необхідні дуже значні запаси води для приготування цього фракінгового розчину. Вже немає. Да. По-друге, це в Україну будуть возитись досить значні об'єми хімічних речовин, які будуть розбавлятися в цій воді при приготуванні розчину. По-третє, ми будемо закачувати воду, деяку частину води відбирати назад, більшу частину, яка буде збагачуватись тими елементами, які знаходяться в геологічному середовищі. І вже є доконаний факт, що це буде радіоактивно небезпечна вода, тобто збагачена радіоактивними елементами з геологічного середовища. Це вже на даному етапі, ну, геологам відомо. Тобто наслідки фрекінгу очевидні, це порушення цілісності геологічного середовища, зменшення захисних властивостей водотривких товщ, підвищення вразливості горизонтів підземних вод. Ну і ще багато якості води, да, якою так справді в Україні є проблеми. Пане Михайло, да, а скажіть, будь ласка, то може не варта шкірка вичинки у даному етапі, якщо ми маємо таку небезпеку для екології і не лише для неї? Давайте не плутати два поняття: небезпеки і ризики, особливо потенційні ризики. Це різні речі. Мова йде про потенційні ризики. От термінологічно ви вжили фрекінг, гідророзрив. І якби подали трошки, що це ніби різні речі. Але насправді це одне і те ж. Фрекінг англійською мовою чи гідрофрекінг, а гідророзрив, ну, звичною нам мовою українською. Але такі речі закидаються спеціально в інформаційне середовище, щоб показати, що там є якийсь страшний фрекінг, який є дуже небезпечним. Страшного нічого немає, там відбувається розрив кілька... Абсолютно, але це не нове. Це робиться 65 років, і катастрофи не трапилося. Тепер, я процитую геологів інших. Також, спираюсь на професійну думку німецьких геологів, які провели відповідні дослідження нещодавно, якраз проблематики того, які загрози може містити гідророзрив, технологія гідророзриву, особливо враховуючи те, що 20% німецького газу на території Німеччини традиційно видобувається за допомогою цієї технології вже на сьогодні. І раніше було так. Так от, федеральний... ще не відбувається видобутку сланцевого газу. Видобутку не відбувається, так. Да. У них йдуть дискусії. От, і до речі, вони розробляють законодавство, що у нас розробляють. В Україні. І якщо ви звернули увагу, єврокомісар Оттінгер закликав Німеччину не робити дурниць, не вводити якісь мораторії. Чому? Слово «дурниця»? Він не вживав. Я не цитую його. Треба приписувати шанованим європейським чиновникам слова, які використовуються в українському політикумі. Він просто звернувся до них технологічними питаннями. Так от, якби в Україні
уряд розпочав дискусію технологічну з українськими геологами, нам би не треба було цитувати німецьких геологів. У нас тут уряд можна було не запросив жодного професійного геолога. Погоджуюсь, але давайте повернемось до німецьких геологів. Федеральний інститут геологічних наук і природних ресурсів Німеччини в січні цього року, вивчивши питання і проблематику, яка була надана Міністерством екології, дійшов до висновку, що Федеральна екологічна служба зробила свої висновки, перш за все, за результатами роботи гідрогеологів, сферою компетенції яких є лише водоносні і суміжні з ними горизонти порід, які знаходяться безпосередньо під поверхнею. На думку фахівців Німецького геологічного інституту, простим моделюванням функціонування водоносних горизонтів не можна оцінювати процеси, які мають місце на глибинах залягання газоносних сланцевих порід, відокремлених від розташованих вище ґрунтових вод цехштейновими солоносними горизонтами, які є природними гідрозахисними бар'єрами. Шановні, в Україні академік Гожик, до речі, один маленький факт. Академік Гожик навів приклади і дав вже карту технологічних розломів. У нас вони вже не захищені, ці горизонти. Вони вже розірвані. Між іншим. Ми змушені цю частину завершувати вже, до речі, давно. Але ми тут призупиняємося ненадовго, буквально за кілька хвилин ми повернемося до студії, продовжимо розмову на цю тему, тож дочекайтеся, бо далі буде.